Знайшли мертвим закопаного в землю за 15 кілометрів від дому. Біля Бахчисарая вбили сина делегата Курултаю кримських татар Мустафи Мустафаєва. У 38-річного Фахрі Мустафаєва залишилися 3 неповнолітніх дітей. Джаназе відбулося сьогодні. Наразі є 2 версії убивства. Детальніше далі в сюжеті. Тіло Фахрі Мустафаєва з ознаками насильницької смерті знайшли в 15 кілометрах від будинку. Сам чоловік зник безвісти 2 дні тому. Родичі кажуть, у середу вранці йому зателефонував невідомий. Після чого Фахрі сказав, що їде у справах у Сімферополь. За півгодини зник із зв'язку. Убийство произошло, скорее всего, 10 числа. Просто в течение 1,5 суток друзья и полиция разыскивали. И благодаря, и в частности, молодым ребятам было обнаружено место его нахождения. У листопаді 2017-го російські силовики обшукують оселю батька Фахрі Мустафи Мустафаєва. Усе перекинули догори дригом. Спецслужби знімають на відео та фотографують. Пояснили, шукають сина, нібито за борги по кредиту. Я на этом роду, а что так сделали? Мы вызвали бы, он сам пришел бы вам донести все на место. Все бы вам эти бумаги, все принес бы всем. Після з'ясування Мустафи Мустафаєва поліціянти поїхали з обшуком до самого Фахрі. Там також провели обшук. Нічого не знайшли та викликали на допит в МВС Сімферополя. Дом недостроенный здесь. Они приехали сюда, сотрудники ФСБ, и продолжают осмотр или фотосъемки. Наразі в окупованому Криму говорять про 2 версії вбивства – від кримінальних розбірок до політичного переслідування. Я предполагаю, что это заказное убийство, цель которого устрашение – это запугать крымских татар, проживающих в Крыму, чтобы постепенно покидали Крым. Заказчики этого убийства однозначно те, которые не хотят, чтобы наш народ проживал в Крыму. Предположительно, все указывает на то, что убийство, скорее всего, имело чисто уголовный характер, связано там с деньгами. Вчера вот очень много людей, которые посещали дом Мустафы Мустафаева, отца покойного, говорили о том, что очень много неблагополучных людей появилось в Крыму. Постоянные сообщения о том, что где-то кого-то грабят, убивают. В Крым приезжают зачастую не самые достойные люди, скажем так, із Росії. За даними окупаційного слідства, підозрюваного в вбивстві Фахрі Мустафаєва затримали. Це 37-річний місцевий житель. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Загалом за часи окупації Криму Росією на півострові часто стали траплятися вбивства кримських татар. Їх понівечені тіла знаходять з ознаками тортур. Так закатованими знайшли Решата Аметова, Едема Асанова, Беляла Білялова, Муміне Алієву. Росіяни порушують кримінальні справи, нібито розслідують їх, та винні в убивствах цих кримських татар досі не знайдені і не покарані. Наталя Барська, Заман, АТР.